візит до дитячої книгозбірні – це завжди невеличке свято для дитини. Про це постійно турбуються працівники Смілянської центральної дитячої бібліотеки. Саме вони готують для дітлахів чимало сюрпризів і цікавих форм роботи, аби заохотити до читання. Під час карантину діти менше до бібліотеки, розповідають її працівники, ходити не стали. Приємно, що навпаки, школярі все частіше забігають до книгозбірні. Ми дуже раді, що діти не полишають нашу бібліотеку. Вони з кожним днем приходять і перебігають до нас у бібліотеку. Ми дуже цьому раді, тому що це і технікум. Діти хочуть займатися в читальному залі, їх цікавить, їх цікавить флешмоби, які проходять і в Черкаській обласній бібліотеці, і ми стараємося їм давати, тому що дітей цікавить книга. Книга для них – це перше джерело, і вони цікавляться нею, цікавляться, відкривають. І в нас, ви знаєте, ми тільки відкриваємо бібліотеку, і діти вже стоять. Це і молодші, це і старший відділ, які цікавляться різною тематикою, це різні жанри, це і фантастика, і детективи, це і історія. І цьому ми дуже радіємо, що діти не забувають бібліотеку. Після карантину ми були дуже здивовані, що вони до нас бігли просто, ви знаєте, просто спитати, ви вже працюєте, тому що ми за вами сумували. І ми, для нас це як бальзам на душу, чесно кажучи, як бібліотекарю, я рада. За час карантину бібліотекарі Сміли вже встигли пристосуватися до нових умов роботи і активно продовжують прививати юним читачам любов до паперової книги, адже вона має, запевняють, особливу енергетику. У період карантину, звичайно, що дуже складно працювати так, як ми до цього звикли, так, але ж ми все рівно намагаємося дивувати наших читачів, співпрацювати з класними керівниками і, звичайно, створювати умови комфортні для відвідування книгозбірні. Найбільш такі цікавіші на майбутнє плани у нас є це зустріч із нашими американськими колегами, друзями, партнерами. Зустріч в онлайн-форматі в програмі Zoom, яка відбудеться 26 жовтня о 6 годині вечора. Наша колега із міста Кембридж буде читати книгу нашим маленьким відвідувачам. І, звичайно, це буде проходити в такій ігровій формі. Ми поспілкуємося, ми почуємо мову англійську від носія. Діти матимуть змогу задавати питання, які їх цікавлять, і в кінці зробити навіть поробку, яку їм запропонує наша колега із Америки Кірстен і Санді. Ми дуже дякуємо за цю співпрацю, за те, що ось уже не перший рік Санді допомагає нашій бібліотеці, поповнює ігровий куточок, дарує канцелярські набори, а тепер також допомогла створити такі онлайн-зустрічі. В серпні місяці у нас відбулося знайомство з дітками з Америки, а тепер ми вже домовилися про зустріч з нашими українськими читачами, нашими дітьми. У нас є співпраця вже також багаторічна із будинком дитячої та юнацької творчості. І діти, які відвідують гурток паперопластики, протягом 2 тижнів створювали поробки на осінню тематику. А завтра ми всі з нетерпінням чекаємо приходу наших відвідувачів разом з їхнім викладачем Оленою Володимирівною Корсунь, які створили парасольки з осіннього листя, які зробили чудові пташечки, що відлітають у вирі, і, звичайно, різнокольорове листя, яке буде радувати око наших відвідувачів, і тим більше це є дуже цінно і приємно, адже ці всі роботи, вони створені дитячими руками, тому вони по-особливому гарні і дорогі для нас. Тому ми стараємося кожного разу щось шукати, співпрацювати і, звичайно, дякуємо за це і керівникам, і нашим друзям, і партнерам. На майбутнє також багато різних є ідей, але хотілося, щоб карантин дав їх все ж таки втілити в життя.